Оце Костопольський бар-стрім, прямо в 9-поверхівці, на першому поверсі. А зразу поряд міська рада. Денисюк би сидить, який видав своєму товаришу, блядь, отаке безобразие в Костополі. І там ще я оту прибудову теж не зніму. Отут вони так от, бандюрани, розрослися в Костополі. При Денисюку, блядь. І це родич Бражука, тобто того, що завжди в групіровці з Денисюком, з Кривком, з Бородовком.